А далі говоримо про те, що болить кожному українцеві. Переконана, що кожен з вас, коли відкрив цьогомісячну платіжку за комунальні послуги, здивувався так само, якби і житомиряни побачили у своєму місті Ілона Маска, бо платіжки, які ви отримали, дійсно із космічними цінами. Хоча влада відразу погодувала нас черговою обіцянкою, усі ви вже чули, що уряд встановив граничну ціну на газ 6,99 гривень за куб і пообіцяв, що платитимемо ми менше десь на 30-40%. Все це станеться лише у лютому та березні. Звісно, якщо до того часу не ухвалять інші рішення, або якщо суд не заблокує таку ціну. А ще, кажуть, не переливки, на жаль, не переливки буде зі світлом, бо в Україні тепер не вистачає електрики. То чи запасатися нам свічками, Сергій Барбу розкаже. Регулювання скорості подачі води, економний прогрів. Павло із Запоріжжя будинок обігріває газовим котлом, але без електрики обладнання не працює. Використовується циркуляційний насос, підключення якого система перестане діяти. Тобто котел буде гарячий, батареї будуть холодні. Неприємна несподіванка може чекати на багатьох українців. Україні не вистачає електрики. Через морози споживання струму значно зросло, а виробництво світла збільшувати нічим. ТЕС не мають запасів вугілля. Назад у 90-ті. Віялові відключення можуть повернутися з далекого минулого. Я добре пам'ятаю, як у дитинстві було нудно сидіти годинами без світла і вештатися будинком на помацьки. Погодити застосування за необхідності з 7.00 до 22.00 – обмеження споживання електричної потужності. Ми поки бачимо, що система працює відносно стабільно, всі отримують електроенергію в достатньому обсязі, ніяких обмежень немає. Аби їх і не було, уряд розпорядився запустити газоблоки на ТЕС. Але без наслідків тут не минеться, бо виробництво струму на блакитному паливі дорожче. Але і без того світло уже додало в ціні. З 1 січня для населення діє тариф 1 гривня 68 копійок. Тобто держава скасувала пільгові 100 кВт-годин, за які раніше платили по 90 копійок. Однак цей тариф тимчасовий і діятиме він до кінця березня. Що буде далі? Уряд мовчить. Найбільш комунікується два варіанти рішення. Перший варіант – це для всіх буде встановлена ціна, яка буде між 2 і 3 гривнями. Друга модель – для тих, хто більше 1000 кВт, буде більше 3 гривень вартість електроенергії. Більше від такого підвищення постраждають споживачі, які опалюють будинки електрикою. Однак поспішати переходити на газ теж не варто. В Україні є свій газ. Звідки у вас такі оце платіжки? Скільки ж ви можете з нас гребти? Гребти мають менше. Вирішили в уряді і запровадили єдину вартість газу для населення. Було прийнято рішення зараз, на ці 2 місяці, просто встановити граничну ціну на рівні 6,99. Така вартість на третину нижча, ніж пропонують облгази, а у них купує паливо більшість споживачів. Ну, звісно, фіксована ціна 6,99 – це не те, що 9,99, що рисує «Запорожгаз» мені, рідний. Утім, такого зниження може і не відбутися, навіть попри рішення уряду, бо єдину ціну запровадили з порушеннями. Тут питання в тому, яку з юридичних підстав, яка є для оскарження, вони оберуть. Чому? Тому що юридичних підстав кілька. Перше – це те, що була порушена процедура прийняття, тому що зазначений нормативний акт містить всі ознаки регуляторного акту, для якого передбачена певна, більш довга процедура прийняття. Крім того, постанова Кабінету міністрів суперечить закону про ринок газу, а він в Україні запрацював із серпня. Це означає, що ціну має формувати попит і пропозиція. І аж ніяк не уряд вручну. Це рішення відкриває ящик Пандори. І я не знаю, чи про це розуміє уряд. Суперечить закону України про ціни і ціноутворення в тій частині, що вона не передбачає компенсацію в різниці між державною регульованою або граничною ціною та ринковою ціною. Озвучили і приблизну суму компенсації. Йдеться про 5 мільярдів гривень. Якщо не відсудити ці кошти, то бодай зупинити дію постанови уряду постачальники можуть через скандально відомий окружний адміністратор.
адміністративний суд Києва. Згідно із процедурою, саме він розглядає позови проти органів державної влади. В уряді підстав для оскарження єдиної ціни газу не бачать. Ба більше, переконують, облгази можуть відмовитися постачати блакитне паливо для населення за фіксованою ціною. Тоді всіх споживачів автоматично переведуть до державного Нафтогазу. Чекати рік, два, три, чотири, поки відповідно люди будуть переплачувати, поки їм будуть маніпулювати, уряд не може. Бо просто люди, і вони це вже почали робити, можливо, в кабінетах Києва це не так відчувається, вони просто знесуть не тільки уряд, а вони знесуть, в принципі, всю цю ринкову економіку. Саме протести і перекриття доріг у різних регіонах і зворухобили чиновників, і не лише в уряді. Зловживання на ринку газу нарешті розгледіли в антимонопольному комітеті. Там розпочали розслідування проти низки приватних постачальників. Утім, тривати вони можуть не один місяць. Листопад, грудень і січень ціни у цих відповідачів були на 30-40% більше, ніж у інших конкурентів. І вони зловживали, вони монопольним становищем. У разі, якщо буде доведено порушення конкурентного законодавства цими компаніями, їм загрожує штраф до 10% від доходу за минулий рік. Взялася за облгази і комісія, що регулює ринок комуналки. Вона зменшила вартість доставки газу для населення у кількох областях. Хоча ще перед Новим роком ту ж таки вартість транспортування блакитного палива і підвищила. В 14 компаніях переглянули розмір тарифу на розподіл газу для розподільчих компаній. Знайшли певні джерела для пониження. В деяких випадках це обсяги реалізації, в деяких випадках це додаткове розтермінування по компенсації по збитках попередніх періодів, але дійсно тарифи переглянули в середньому від 5 до 40% на пониження. Влада боїться тарифних протестів, реагує на них швидко, але не обдумано. Тому попри обіцянки менших тарифів, рахувати зекономлене зарано. Зрозуміло одне – за січень споживачі заплатять по повній. Менших сум у квитанціях порівняно з груднем не варто вишукувати ні за газ, ні за його доставку, ні тим більше за світло чи опалення. Сергій Барбу, Сергій Клименко. Підсумки тижня.